напередодні Великодня дуже посилені мери безпеки. Працюють наші військові, працює національна поліція, патрулюють місто Харків. Хочу сказати, що ми, знаєте, винесли уроки минулого року, і так як і в минулому році, у завтра буде проходити служба у всіх храмах, починаючи з ранку. Ночної служби не буде, і всі харків'яни об этом знають. І зранку почнуться служби у всіх церквах, і тому зранку ми запрошуємо людей посетити чи той чи інший храм. Використовуючи цей ефір, звернутися до харків'ян, щоб не ходили до зелених зон, бо це дуже-дуже небезпечно. Є ризики того, що там є мінування, бо наші вороги дистанційно мінували, ви знаєте, зелені зони, і дуже багато було прилітів. Тому хочу ще раз звернутися до харків'ян, утриматись від того, щоб на Великдень інші дні зараз перебувати у зелених зонах. На Великдень буде заборона і буде закрити усі кладовища. Потім ми будемо поступово відкривати кладовища для відвідувань харків'янам своїх родичів, близьких, друзів. Це ми все розуміємо, але два кладовища буде заборонено відвідувати з тим, що там є дуже багато небезпека, що там є мінування. Там велися активні бойові дії.